Давайте. П'ятиразовий рекордсмен України Олег Скавиш на прізвисько «Тягни зуб» потрапив до англійської книги рекордів Гіннеса. Львівський лікар-педіатр став 50-м українцем володарем престижної премії. Два місяці тому в Чорноморську Скавиш тягнув власними зубами судно вагою понад 600 тонн на відстань 16 метрів. Тоді національний рекорд, а зараз вже офіційний міжнародний, Кожем'яка присвятив турботі про тварин. Які враження після отримання цієї нагороди? Враження фантастичні. От в кого якась є мрія найзаповітніша, і тут раптом ви йдете, і раптом вона здійснилась. Це фантастичне враження, насправді. Всі, хто здійснив свою мрію, мене зрозуміють. А ті, хто не здійснив, зрозуміють, коли здійснить. Кажіть нам, будь ласка, коли ця мрія здійснилась? Про ще мріяти залишилось? Про що ще мріяти? У мене ще купа тепер ідей з'явилось різних, але я так ніколи не розповідаю. Мабуть, зубами тягнути Луну місяць. В ваших словах є доля правди, так. Але на все свій час. Кажіть, будь ласка, ви лікар за професією? Так, я педіатр. Працюєте лікаром? Так, от завтра на роботу. Що кажуть ваші пацієнти? Діти, я з дітьми працюю, я дитячий лікар. Діти впізнають мене в більшості своїй. Це допомагає налагодити контакт з дитиною. Тобто, щоб дитина не боялась, не плакала. Це дуже допомагає в цьому. Вони знають, хто я, йдуть до мене, посміхаються. Це круто. Якщо правильно розумію, були проблеми з боку британців, англічан, бо це англійська бюрократія нікуди... Я завжди говорю в хорошому сенсі об цій бюрократії, тому що ми в своїй роботі теж ищемо завжди компроміс між складністю реєстрації, бюрократичною процедурою, яка дозволяє провести експертизу і підтвердити досягнення національного, локального чи мирового масштабу, але в тому числі не розтягує ці на місяці и годы. В случае с британцами мы уже привыкли, что процедуры регистрации рекордов растягиваются на год и больше. Вот. А в случае с Олегом это заняло всего лишь несколько недель от момента подачи всех документов, что привело наш офис в полный восторг. Это первый случай в Украине. Разом с сертификатом, чи надают вони якусь премию? Это стандартный вопрос всех рекордсменов, какое материальное поощрение мы получим. А все потому, что год назад появилась программа, которую ведет Леонид Якубович, и в которой за установление определенных рекордов платят деньги. Не знаю. К сожалению, это не общепринятая практика. Не дают гроши. К сожалению, да. Если бы было так, рекордов бы было очень много, я думаю, да. Отже, Олег Скавиш став 50-м українцем, який потрапив до книги рекордів Гіннеса. Крім львів'янина, володарем диплома був також і Леонід Стаднік, який був найвищою людиною в світі з ростом 2 метри 57 сантиметрів. У 2004 році Павло Резвой став найстаршою та найшвидшою людиною, яка пропливла на човні зі звичайними веслами Індійський океан. У 65 років за 55 днів. Українці обожнюють встановлювати незвичайні рекорди. Так, в 2013 році Олексій Гуцуляк пролежав голим під снігом 1 годину 8 секунд. Але найголовнішим рекордом, який навряд чи комусь під силу перевершити, найдовше читання Кобзаря Тараса Шевченка – 456 годин або рівно 19 діб. Редакція.